Давай, давай, газ наліво. Диви, куди мама? Стоп. Так кусом на спорт. А що, на Майбах? На Майбах. Це він, що там був? Це там він туди поїхав. Дожини, дожини, це спорт номер. Почему, сука? Почему, блядь? Или привыкли? Что ты там? Она что, или А есть? Сука, просто это все. Твоя БМВ в этом. То есть, ну, ты взял, говорит, 4500. Ну, так прыгон, 3500. Он новый, это дядя. Так для пенечек стал. Ну, что прямо вставай. Давай влажим. А давай. Жены? Кукуры? Сами дядя. Чего? Добрый. Ребят, отъедьте, пожалуйста, не на ту сторону или за газелькой там. Встаньте. А чё? Машины здесь будут выворачивать грузовые, могут типа. Они не будут. А? Они не будут. Мы им сказали, чтобы они туда не заезжали. Проедьте, пожалуйста. А если не проедут? Ну, звоніть, звісно, вже звати, а як же? Ви вже б дуже не були визвати. Ну, так розговорюєте, це у вас нормально буде. Та нормально, за мене дуже було, приїхали з стану, ну в чому проблема? Ну, я подійшов нормально, попросив. Ну, ми ще не, дивіться, ми ще нікому не помішали, нікому зовсім. А ви вже прийшли, нас зганяєте. Ви там знаки стоять, що тут ваговий контроль. Ну, такі ж, а ми при чому того знати? Нічого, так от дійте. Я прошу, що будете мішати ваговому контролю, ось цього 2 метри, от, от коли буде, коли буде мішати, ми від'їдемо, добре? Я вам кажу, що... Ні, давайте ви нам не будете указувати. Я вам не буду казати, що вам робити. Договорилися? Я вам ізначально попросив вас нормально. Все, йдіть, дзвоніть там кому начальству. Покажіть посвідчення. Хто ви такий? Хто такий? Посвідчення покажіть. Що я вам роблю? Ну ви до мене зверталися? Так що? Ви працівник держслужби? Так, да, держслужби. Покажіть посвідчення. Ну, вам, як громадянину, обичному, я не зобов'язаний. Посвідчення покажіть, кажу. Не зобов'язаний. Тоді все, пішов нахер сюди, поняв? Прийшов до мозгу ніби. Іди ось сюди, кібі не матері, блядь. Чого стоїш дивишся? Вам ні, не чого не показати? А, що а хто ти такий? Чого ти прийшов ось сюди? Що, що ти доїхав? Давай, давай, давай. Знаємо, блядь. Альош. Блядь, на ровном месте, вот скажи, ну а чё, шо за бычара, блядь?